прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Горбєлишев. Вітаю. За останню добу в області 120 нових випадків захворювання на COVID-19. 12 людей померли. Від учора у регіоні стартувала вакцинація. За добу антиковідне щеплення зробили 50 медичним працівникам. Сьогодні мобільні бригади продовжують цю кампанію. Нагадаємо, область отримала 24 тисячі доз вакцини AstraZeneca. Щеплення безплатне і добровільне, втім добровольців нині обмаль. Залишки людського тіла знайшов підліток у Чернігівському районі Запорізької області. Сталося це в момент, коли хлопець гуляв зі своєю собакою. Хтось намагався приховати сліди злочину та замаскував їх. З'ясувалось, що було вбито чоловіка, який давно зник безвісти. Проте, чим закінчилася ця історія для хлопця, який допоміг слідству, дивіться далі. Я зараз вам місце покажу. Богдан і досі добре пам'ятає події того дня. Каже, як завжди пішов гуляти з собакою. Зазвичай ходять пішки чимало, бо мисливська порода потребує активності. От і тоді зайшли подалі від села Владівка до лісу Смуги. Сюди зайшов собака. Він наче тут. Знаєте, що це він тут шукав? Чи мишу? А от там лежала нога. Собака знайшов. Він витягнув тряпку, а потім приїхала міліція. Тут торчала нога, отак пальці. Труп майже не ховали. Вбивця викопав невелику яму. Трохи присипав землею та накрив шифером. Хлопець одразу кинувся назад до села. З посадки так добіг до села самого. Там біля, ну, почти біля їхнього дому якраз їхала міліція. Я швидко встановив, розказав, що вони мене посадили, я поїхав, показав їм. Виявилось, що у лісосмузі тіло 33-річного місцевого жителя, який зник безвісти ще в липні 2020-го. Відомо, що його звати Сергій, він служив за контрактом. А позбавила чоловіка життя власна мати. Задушила кроваткою, а потім намагалася пошматувати тіло і сховати. У мене до сих пор на всіх мурашки погоджує. Вона працює у нас на ринку в районі. Торгує віниками, субота, п'ятниця, неділя. Це кожного неділі вона їздить. Діла й вийшла, ні в чому не бувало. І ми самі взагалі були в шокі, що вона вчора призналася. У поліції кажуть, розкрити вбивство вдалося лише завдяки Богдану. Нещодавно представники правоохоронних органів завітали до школи, де навчається хлопець. Величезне дякую одному із ваших учнів, який допоміг нам у розкритті особливо тяжкого злочину, який не залишився в осторонь від чужої, скажімо так, біди. І хлопець, який показав на своєму прикладі, як треба бути порядним, чесним громадянином нашої держави. Богдану вручили подяку та запросили в майбутньому приєднатися до поліції та стати офіцером. Ми тебе чекаємо у лавах Національної поліції. Ми дуже надіємося, що ти закінчиш школу і прийдеш навчатися до нашого університету Національної поліції. Нам такі порядні, чесні працівники, як ти, вкрай необхідні. Тому я тобі хочу сказати велике дякую. Валерій Клеєтан, Дар'я Кубліченко, Олександр Гоц, ТВ5. Хвиля депутатів не хвилює. У міській раді Оріхова провалили голосування про прийняття до комунальної власності частки статутного капіталу дитячого оздоровчого закладу «Хвиля». Натомість за збереження закладу у громаді активно виступають місцеві жителі. За кілька днів активісти зібрали понад 150 підписів під петицією про збереження закладу, що знаходиться у заповідній зоні молочного лиману. Про наслідки такого голосування – далі у сюжеті. Депутати Оріхівської міськради не прийняли у комунальну власність дитячий оздоровчий заклад «Хвиля». Хоча до цього неодноразово обговорювали це питання на комісіях і затвердили його на погоджувальній раді. Жителі Оріхівської громади обурились такому рішенню. У нас знаходиться в прекрасному місці. Це молочний лиман, це заповідна зона, там унікальна природа, унікальне повітря, чисте, цілюще. І, на мою думку, якщо ми втратимо цю волну, заміни їй наша громада не зможе зробити. Заклад має більш як півстолітню історію. Його заснували ще колгоспи. Після їх ліквідації частки майна розподілили між профспілками агропромислового комплексу, Фондом держмайна та Оріхівською районною радою. Остання була ліквідована торік. Коли взялися передавати свою частку Оріхівській громаді, виникла проблема, що сьогодні поставила під загрозу майбутнє оздоровчого комплексу. Райрада юридично не закріпила право на майно. Саме це, на думку юристів міськради, заважає взяти у комунальну власність майнову частку.
Я вважаю про те, що так як частка не сформована, вона не визначена матеріально, мається на увазі. Це не акції зазначені ніде, це не якісь об'єкти нерухомості. Тому прийняти рішення щодо прийняття у власність 32% і 19% неможливо. Це по-перше. По-друге, значить, вчора ми отримали лист від фонду «Держмайна», де вони нас застерігають приймати дане рішення незаконне, тому що вони звернулися до Кабміна щодо допомоги вирішення цього питання щодо розприватизації даного об'єкта. З цим не згодна директорка оздоровчого закладу Ольга Кащенко. Жінка розповідає, хвиля знаходиться на самоокупності. Щороку приймає сотні дітей. Винятком став лише 2020-й через карантин. Заклад має всі умови для роботи, надає сезонні робочі місця для більш як сотні працівників, зокрема оріхівців. Які ми будемо господарі в своїй громаді, коли ми відмовляємося від того, що живе, що працює, працююче підприємство, яке оздоровлювало дітей, яке було повністю на самоокупаємості? Громада мала б зберегти заклад, і така можливість є. До розгляду питання залучили низку юристів. Єдиний вихід – прийняти частку у комунальну власність громади та відстоювати своє право в суді. З боку фонду держмайна, як ще однієї сторони засновника, вважає директорка, вже неодноразово були спроби збільшити свою частку за рахунок частки колишньої райради. Їхня політика така, що збільшити свою частку, тому що мета колись, так сказати, раніше, пізніше, але продати цю частку. В кожну своя мета. А зараз у нас тільки єдиний шлях. Коли ми звернулися до відділу реєстрації, нам сказали, що оскільки вже колгоспів немає, вони в нас були засновниками в свій час, але вони числяться в реєстрі, їх можливо лише судом вивести для того, щоб ввести нових засновників. І те, що зараз з'явилося якесь зненацька, отакий лист, як сказали тут, сьогодні ми перший раз це почули, про реприватизацію, це знову якісь уловки фонду держмайна. У сесійній залі закликала обранців ухвалити рішення на користь громади і депутат обласної ради від Оріхівщини. Мешканці сьогодні виразили свій інтерес і свою зацікавленість у підписанні петиції, електронної петиції. Вона за декілька днів перевищила навіть той бар'єр, який потрібно для місцевих електронних петицій. Все ж голосів «за» виявилось недостатньо. Більшість депутатів утримались. Не голосував і голова Оріхівської громади. Чому за оздоровчий дитячий заклад у заповідній зоні молочного лиману громада навіть не хоче поборотися та оформити документи через суд, Анатолій Хворостянов коментувати відмовився. Чому ви утримались? Тому що я не бачу правових підстав. Інтерв'ю я вам не даю. До розгляду питання в Оріхівській міській раді обіцяють повернутися. Однак коли саме – не уточнюють. Натомість наразі робота дитячого оздоровчого закладу заблокована. Готуватися до нового літнього сезону тут не можуть. Активісти налаштовані боротися, але побоюються найгіршого. Через пасивність громади частка може потрапити у приватні руки. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Оріхів, ТВ5. 100 десятин землі. Саме з такої площею починалася історія Мелітопольського лісгоспу. Зараз це велике підприємство, завдяки саджанцям якого в Україні щорічно створюються до 450 гектарів нових лісів. Наш Валерій Калайтан побував в господарстві та дізнався про внесок лісгоспу в озеленення регіону. Мелітопольське лісове господарство є одним з найстаріших в Україні. У першій половині 19 століття, згідно наказу тодішнього міністра, на півдні України почалось створення штучних лісів. Перший з'явився на Донеччині, другий – 175 років тому на Мелітопольщині. Зокрема, тут вирощують десятки видів зелених насаджень. Приміром, цим ялинкам усього по 10-12 років. Вирощують дерева в лісгоспі фактично в режимі нон-стоп. І всі насадження знаходяться під охороною. Той продали, той росте. Таким чином ми це вирощуємо. І воно більш компактна територія зроблена, що можна забезпечити охорону, нема крадіжок і так далі. В асортименті 73 види, більш ніж 3,5 тисячі дерев. Звідси саджанці скуповують в інші регіони області, де вони стають основою нових зелених насаджень. Ми в Кириловці проводимо озеленення баз і територій. На побережжі Азовського моря в Приазовському районі ми теж там
проводимо такі роботи. Тому, відповідно до запиту на породи, які людей цікавлять, ми, відповідно, і вирощуємо такі породи більш дефіцитні тут, а такі більш прості, як клини, там, ясені, це ми вирощуємо в кожному лісництві. Відповідно, така практика виливається у додаткову копійку до бюджету лісгоспу. Якщо взяти, що у нас за минулий рік реалізація склала в цілому 13 мільйонів 800 тисяч, то з них 1 мільйон ми заробляємо на саджанцях і на послугах, які ми надаємо по озелененню. Ми, крім того, що вирощуємо саджанці, ми ще займаємося озелененням. Ми складаємо проекти. Проекти робимо в 3D для того, щоб людина бачила, що це буде через 5-6 років. Цьогоріч Мелітопольському лісгоспу виповнюється 175 років. Свого часу тут посадили перші 1846 дерев. Можливо, у ювілей цю ініціативу вдасться повторити. Валерій Калетан, Олександр Гоц, Мелітопольський район, ТВ5. 5 років в інформаційному просторі Запорізька агенція регіональних ініціатив відзначила свій перший ювілей. Привітали інформагентство зі святом представники влади, експерти у галузі медіа, політологи та іноземні фахівці. Про досягнення агенції та її перспективи розкажуть наші журналісти. Гострі теми, професійні спікери та майданчик для обговорення актуальних подій. Запорізька агенція регіональних ініціатив відзначила свій 5-річний ювілей. Її засновник Олександр Павлов каже, за роки роботи встигли реалізувати десятки регіональних, всеукраїнських та міжнародних проєктів. Я посчитав, мабуть, за 5 років нашого существування ми організували по більшій мірі 7 или 8 престолов в разные европейские страны и Турцию для региональных журналистов. Совместно с ведущими телеканалами области мы сняли большие телевизионные проекты. Вот с ТВ5 мы сняли серию фильмов о Европе, которые, один из которых, например, в Финляндии был номинирован на телетриумф. Політичні, комунальні, економічні та суспільні питання. А ще медицина, освіта, культура і туризм. Впродовж 5 років агенція надавала можливість усім охочим висловити свою думку і разом шукати шляхи вирішення найболючіших проблем. Ми повинні спілкуватися. Журналісти – люди, які доносять до суспільства ідеї, меседжі, гарне, негарне. І наші читачі, слухачі, жителі України, вони вже приймають рішення, який майданчик їм цікавий, який ні. Ваш майданчик 5-річний вже доказав, що він цікавий. Привітали з ювілеєм і давні друзі. Серед них і французький журналіст Олів'є Ведрін. Мені дуже приємно, що мій друг Олександр запросив мене на святкування 5-річчя своєї агенції. Найбільшою зміною у світі була поява великої кількості фейкових новин. Так, насправді, таких новин з'явилося дуже багато. Тому наявність прес-агенції дуже важлива для того, щоб сортувати новини і відокремлювати ті, які є справжніми. Власне, зустріч присвятили проблемам саме медіаспільноти. Свою думку висловили керівники регіональних ЗМІ, депутати, політологи та іноземні експерти. Поява фейкових новин спровокувала появу іншого соціологічного феномену, який називається теорія змови. І наразі це дуже експлуатується різними керівними органами для того, щоб здійснювати маніпуляції. І можна сказати, що інформація стала новим полем для битви. Святкування проходило у хабі «Платформа спільних дій», який також неодноразово виступав партнером агенції. Агентство региональных инициатив – наши большие друзья. Хочу сказать, что совпадаем мы с ними в самом главном – в цели. В цели создавать общественный эффективный диалог для того, чтобы обсуждать важные вопросы и находить пути решения этим вопросам для того, чтобы менять наш город. Та найважливіші завдання, каже керівник агенції регіональних ініціатив Олександр Павлов, завжди попереду. Тож нині триває робота над низкою амбітних проєктів. То, що потрібно іменно місцевій журналістиці, обговорювати будь-які питання абсолютно без закритих тем. Я знаю, що 5 років – це дуже великий срок для медіапроєкту. Тому ми його зараз перешагнули і будемо йти далі. Тетяна Кучеренко, Іван Дем'яненко, Андрій Снісаренко, ТВ5.
Програма «Голівудські красені» далі на каналі ТВ5. І це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 17:00.